Година, час новин на АТР. Ви дивитеся «Заман», 9 січня, 1412-й день анексії Криму. У студії Ескандер Маметов. Захистити ханський палац у Бахчисараї. Кримські адвокати починають кампанію із захисту пам'ятки, яку почала демонтувати окупаційна влада. Адвокат Еміль Курбеддінов заявляє, їхня вимога припинити так звані реставраційні роботи до приїзду у Бахчисарай експертів з ЮНЕСКО. За їхніми словами, всі роботи проводять робітники, які не мають відповідного досвіду. Як захищатимуть культурну спадщину, детальніше в сюжеті. Юридичний захист Бахчисарайського заповідника розпочинають кримсько-татарські адвокати. Еміль Курбеддінов зазначив, що після отримання відповідних документів правозахисники мають намір вийти на рівень міжнародних інстанцій. Наша команда адвокатів та юристів має намір почати юридичну кампанію по захисту ханського палацу в Бахчисараї від необґрунтованого посягання на історичну спадщину кримських татар – об'єкт культурної спадщини. Загалом можу відзначити, що в першу чергу ми маємо намір отримати офіційні відповіді від Російської Федерації в ситуації, що склалася. Тим часом громадськість почала протест проти знищення Бахчисарайського ханського палацу під виглядом його реставрації. У мережі інтернет-користувачі наполягають на припиненні робіт на території колишньої резиденції кримських ханів. Дуже просимо, будь ласка, висловіть свій протест з приводу знищення Бахчисарайського ханського палацу під виглядом його реставрації на сторінці «Бахчисарайський історико-культурний заповідник». Кримські активісти просять користувачів соціальних мереж залишити скаргу на роботу російських реставраторів на сторінці ханського палацу у Фейсбук. Вони вимагають припинення робіт до приїзду Бахчисарай експертів з ЮНЕСКО. Нам важливий навіть той факт, куди були вивезені демонтовані будівельні матеріали і земля, які фірми виступають підрядниками і хто ініціював і погодив цей демонтаж. Міністерство культури України звинувачує російську окупаційну владу Криму у руйнуванні головного корпусу ханського палацу. Тому ми сподіваємося, що найближчим часом ця комісія поїде туди, зокрема в Ханський палац. Бо там просто на виході ситуація, коли, мовляв, Російська Федерація представляє, що йдуть ремонти, ви що ж, ми ж хочемо, мовляв, зберегти, ми хочемо от вам скоро взагалі оновлений палац відкрити. З чим? З бетонними металевими перекриттями. Підконтрольна Кремлю влада відповідає, що ханський палац нібито буде відновлено у первісному вигляді. І додали, коли завершать роботи, запросять представників Мінкульту України, так би мовити, на екскурсію. За даними українського відомства, під час так званих реставраційних робіт був пошкоджений розпис 18 століття, а на фасаді будівлі з'явилися тріщини і обвалилась штукатурка. Все через відсутність досвіду робітників, які взялися оновлювати культурну спадщину. Маргарита Потапова, «Заман», АТР. Петро Михальчевський, який був міністром охорони здоров'я в окупаційному уряді анексованого Криму, оскаржуватиме рішення суду про тримання його під вартою. Як відомо, напередодні Херсонський суд заарештував його на час слідства до 5 лютого. Так званому екс-урядовцю закидають державну зраду. У прокуратурі Автономної Республіки Крим вважають, він сприяв в організації незаконного референдуму в Криму у березні 2014-го. Як тривало засідання? У наступному сюжеті. На засідання суду Петро Михальчевський приїхав із дружиною та 2 адвокатами. Представники прокуратури України в Автономній Республіці Крим просять суд заарештувати Михальчевського, бо вважають, що він зрадив Україну, працюючи у російській сфері охорони здоров'я на окупованій території. За статтею «Держзрада», яку закидають підозрюваному, м'якішого запобіжного заходу, ніж тримання під вартою, не передбачається. Михальчевський умисно з метою надання допомоги іноземній державі, а саме Російській Федерації, щодо створення окупаційної влади незаконного апарату державного управління на території Автономної Республіки Крим, добровільно погодився на пропозицію Російської Федерації, самопроголошених незаконно утворених органів влади Республіки Крим, перейти в незаконно створений орган окупаційної влади на тимчасово окупованій території України. Петро Михальчевський був призначений міністром охорони здоров'я Криму одразу після анексії у березні 2014-го. Утім, на посаді пробув лише кілька місяців. Вже у червні ЗМІ окупованого півострова повідомили, команду так званого міністерства тамтешні правоохоронці підозрюють у корупції та запропонували Михальчевському добровільно піти з посади, що він і зробив. Нині адвокати Михальчевського просять суд не заарештовувати їхнього підзахисного, бо на засідання він приїхав з Києва добровільно, тікати нікуди не збирається, а його робота в окупованому Криму не є державною зрадою. Робота там – це ще нові підтвердження вчинення дій проти держави України. Я звертаю вашу увагу, що
Михальчевський не займав на якусь посаду, яка передбачає формування державних органів. Він був лікарем, він виконував свої лікарські обов'язки як в Криму, лікуючи громадян України в першу чергу, бо Крим це є все ж таки територія України, а також лікує цих людей зараз. І тобто він не змінював свої діяльності, не переховується, працює і живе тут відкрито. За годину суддя зачитує рішення. Обрати відносно Михальчевського Петра Семеновича 11.10.1959 року народження, підозрюваного в вчиненні злочин, передбаченим частиною 1 статті 111 Кримінального кодексу України, запобіжний захід у вигляді тримання під вартою строком до 5 лютого 2018 року включно. Петро Михальчевський рішенням шокований. Это решение мы будем обжаловать. Себя виновным я не считаю. Я сюда вернулся домой осознанно. Никаких противоправных действий во вред суверенитету Украины я не проводил. В референдуме участия не принимал, никоим образом его не организовывал. Петра Михальчевського відправили до СІЗО. Адвокати мають намір оскаржити рішення суду протягом найближчих 5 днів. Євген Кучеров, Заман, АТР. За український Крим та припинення війни в Україні, Грузії та Сирії. Спільну паралельну акцію флешмоб напередодні провели у Москві та Чикаго. Про це на своїй сторінці у Фейсбуці заявила Віра Лаврешна, московська активістка, яка постійно виходить на акції у підтримку Криму та репресованих там кримських татар. Цього разу, повідомила вона, на вулиці Русі та Сполучених Штатів Америки вийшли десятки людей закликати Росію піти з Криму та припинити військові дії. У руках тримали плакати «Росія, йди з Криму», «Терористи не мусульмани Криму, а загарбники з Кремля». Мы просим всех, кто нас видит, распространять это видео, присоединяться к антивоенному движению, поскольку мы считаем, что Путин и Асад – это тираны, которые никогда не остановятся сами, будут все время воевать. А они должны предстать перед трибуналом как военные преступники. Спасибо. Росія ніколи не погодиться з незалежністю України, а Україна має продовжувати свій шлях до членства в НАТО. Про це перший президент України Леонід Кравчук заявив в інтерв'ю Радіо Свобода. Він вкотре зруйнував поширений стереотип, що Микита Хрущов у 1954-му подарував Крим Україні. За словами Кравчука, Хрущов нав'язав Крим Україні економічно, і вона все ж поставила півострів на ноги. Україні Хрущов не подарував Криму. Він заставив, хай почитають Джубея, примусив взяти Крим собі, мотивуючи на політбюро ЦК КПРС тим, що Україна, маючи досвід в таких областях, як Одеська, Херсонська, Миколаївська, вона може допомогти Криму. Що, власне, і сталося. Україна допомогла, поставила Крим на ноги. Ну, як могла поставила, вона ж не могла поставити краще, ніж вся Україна. А тепер Крим анексували, ще й доводять нам, що це повернення Криму. У селищі Демидів на Київщині попрощалися із Іриною Ноздровською, юристкою, яку знайшли мертвою 1 січня. Знайомі та родичі досі не вірять у смерть односельчанки, відгукуються про неї як про активістку селища та не вірять, що розслідування буде швидким. Я просто в шоці, що так по-звірськи можна вбити за справедливість, розумієте? Мені так важко, і я дуже співчуваю родині, батьку, матері. Батько казав, що погрожували. І Іра казала, і по телевізору показувала, що погрози були часто. Адвокати вбитої юристки Ірини Ноздровської повідомляють про навмисне приховування від них матеріалів слідства. Про це вони заявили перед початком засідання суду щодо обрання запобіжного заходу підозрюваному у вбивстві. Його, як відомо, затримали напередодні. Нам не надано жодних матеріалів кримінального розслідування, кримінального провадження, з яким би ми могли як представники ознайомитись. У нас є підстави вважати, що це робиться органами досудового слідства навмисно, щоб від нас приховати якісь деталі.
У Вишгороді сьогодні розглядають клопотання прокуратури про обрання запобіжного заходу щодо підозрюваного у вбивстві Ноздровської. Адвокатам достеменно невідомо, кого саме затримали правоохоронці і кому закидають вбивство київської юристки. За даними, якими їм вдалося зібрати, це може бути Юрій Ростошанський. Це батько Дмитра Ростошанського, який проходить у справі вбивства сестри Ноздровської. Ростошанського ще було викликано до поліції, він не повертався додому з 2.01.18 року. Поліція не настільки діє по безпреділу, щоб тримати під ні особу без ухвали суду. Якщо дійсно вони офіційно заявили, що затримали вчора, то або сьогодні, або максимально завтра повинно бути клопотання про обрання запобіжного заходу, бо вони повинні його відпустити. Наразі це всі новини. Аби знати більше, дивіться наступний випуск «Заван» кримсько-татарською Шевкетом на Миколаєві менш ніж за годину. А просто зараз ефір продовжить програма «Бугун» із Олегом Борисовим. Будьте з нами.